Друзі, всім привітики! Я, значить, сьогодні приїхала до Сефори в торгівельний центр. Тут вона така невеличка, але я сподіваюся, що щось цікаве я хоча б знайду. Так що, якщо вам цікаво подивитися сьогодні таке відео, такий невеликий влог з Сефори, залишайтеся зі мною. Звісно, що якщо ви новачок на моєму каналі, то підписуйтеся обов'язково. Поставте вподобайку в підтримку цього відео та цього каналу. Ну і поїхали до самої Сефори. Подивимося, що тут є. Тут Сефора така невеличка, але все ж таки вона тут є. Я б хотіла щось пожамкати, так що пішли. Так, ну що, заходимо, тут одразу парфуми. Рай парфумерії просто. Хочеться все перенюхати, якщо чесно. Я би залюбки, але я думала, чогось я собі так вигадала, що тут є Біллі Ейліш, але насправді її немає. А оце дуже класно пахне. Дуже класно, мені дуже сподобалося. Ну що, пішли в косметику. Так, перше, що мені трапляється, тут стенд Rare Fenty Beauty, вибачаюся. І тут у неї вийшли нові тональні креми. Це я би хотіла спробувати його пожмакати, побачити, бо я знаю, що Аня Б'юті Макарончик дуже його хвалила. Зараз побачимо. Ну що я вам скажу, цей 02 відтінок, так, здається, це так, другий відтінок, він ідеальний для нас. Ось у мене на руці. Він такий нейтрального підтону, але він дуже жирний, як на мене. От прям жирненький. І оце, здається, теж нові консилери. Чи ось це? Ні, ось це нові консилери. То теж я би хотіла спробувати зараз. Я посвочила відтінок 140N. Ось він такий світленький. Світлий, але суховатий. Якщо чесно, мені здається, буде підкреслювати все просто під очима. Ну що, в принципі, тут більше... що мене цікавлять? Оці помади. Вони такі красиві були. Зараз подивлюся. Дуже крутий відтінок. Ось він. Подивіться, дуже красивий нюд. Він дуже нейтральний, такий, не холодний. І дуже приємна консистенція, така мусова. Вся вимазюкана вже, але немає тут нових хайлайтерів. Fenty Beauty, шкода. Тут у нас стенд Smashbox. Потім тут Benefit, нічого взагалі цікавого немає. Не знаю, я щось про Smashbox, нічого взагалі не чую. Тут ще, бачите, оці старенькі хайлайтери Becca лежать. Тепер же ж вони належать Smashbox. Оце я хотіла колись спробувати, подивитися, що воно таке. Зараз просто спробую. Ось блищить у мене цей консилер Fairlight. Прикольна штука, прикольна, але більш рожева, якщо чесно, у мене на руці. Але ж скільки це коштує, господи, тут? Це просто капець. Подивіться. 179 злотих, це 1790 гривень. Боже. Так, я прийшла до стенду з пензликами, з всіляким барахлом. І знаєш, що ось цей пензель дуже люблять блогери, особливо американські, 47-й, до контурування. І він такий справді, зручний. Але я бачила такі на Алішці, де у мене ще й класний. І якось, якщо чесно, це звичайно така синтетика. Капець, яка звичайна синтетика. Якщо чесно, дуже дешева синтетика. Якось то так кепсько виглядає трошки. І ось ці пензлики, до речі, теж радили, але теж це супер дешева синтетика, яка взагалі не варта того. Ось це, може, пензлик ще нормальний, в принципі, такий для рум'ян. Але всі інші, капець, яке воно... Фу, я думала, що це краще набагато за якістю. Помадка Fenty Beauty не хоче змиватися. Так, до побачення. Так, що у нас з цієї сторони? Нові бальзамчики La Neige. 950 гривень. Я вибачаюся. Rare Beauty. Бачите, який великий стенд Rare Beauty. Так, і це у нас тінт. Тінт мене не цікавить. Мій найкращий в світі, один з найкращих, точніше, консилерів, Tarte. Я тут прийшла до якогось стенду з цим брендом, але я знаю, що ось ця олійка зараз просто розриває світ. Це олійка для волосся. Я не люблю олійки особисто, бо вони сушать волосся. Тому якось не дуже.
Тут невеличкий стенд такий. Дивіться, скільки коштують маски Laneige. Я зараз в шокі. В шоках. 1150 гривень. На хвилиночку. О май гад. Так, це той Soft Inch Tint. Ну, рум'яшки, спреї, це... А, ні, це Body Hair Fragrance Mist. Прошу, ви що? Тут навіть залишки якісь Леді Гаги лежать, хоча вона не представлена в магазинах. І ось цей хайлайтер Rare Beauty, але у відтінку Mesmerize. Я це хотіла, до речі, його подивитися. Бачу, що упакування відкрите, але я боюся просто його чіпати. Може там щось не можна, і тут лежить теж Mesmerize. Ех, Pillow Talk. Це моя мрія, до речі. Дуже хочу спробувати помадку Charlotte Tilbury Pillow Talk. І рум'яна. Давайте потестимо рум'яна, точно. Дуже крутий відтінок, слухайте. Подивіться, який колір. Вау! І дуже класна, легка текстура. Схожа на, ну, звісно, що, в принципі, та сама, як контуринг у неї є. Я не щупала. Я думаю, що всі вже, хто хоче, спробували, а я ще не пробувала. Дуже мені сподобалась текстурка. Якби відтінок інший. А що це таке? Matte Meets Moisture Liquid Lipstick. Добре. Ну, такий невеличкий стендик цікавий. Добре. О, Sephora. У Sephora останнім часом дуже багато новинок повиходило. До речі, моя улюблена помада 71, її немає в Європі. Взагалі, можете не шукати, якщо що. Є 70, є 72, але 71, хоч ти стрельни, немає. Також з новенького це ось ці от хайлайтери у Sephora. Ну таке, якщо чесно, зараз. Дивіться, ну таке. Може затерлося, правда? Ну, красиво, до речі, блищить і дуже схожий на цей. Давай. На хайлайтер Rare Beauty. Дуже схожий на хайлайтер Rare Beauty, слухайте. Ого. Але він темнуватий. Це найсвітліший відтінок, і він темнуватий. Дивіться. Офігіти просто. Але бачите, у нього темна база така кольорова є. Але це дуже схоже мені чомусь на Rare Beauty. Ну, можливо, не так яскраво. Ще у Sephora вийшов ось такий бронзер. Зараз теж спробуємо, бо теж я хотіла спробувати, тому що мені здається, що це дуже схоже на Rare Beauty бронзери в стіку такі. Зараз теж собі посвочу трошечки. Взагалі, у Sephora якось багато таких цікавих штук. Особливо ось ці рум'яна. Боже, як вони мені подобаються. Колір офігесний, дивіться. Дивіться, боже, який він ніжний на щічках. І вони такі дуже м'якенькі, силіконісті. Зліва сводч 01 відтінок, справа 02. Я би собі взяла 02, бо 01 для дуже-дуже такої світлої шкіри, але вони дуже приємні, м'якусінькі, тушуються пальчиком в будь-якому випадку дуже легко. Аж захотілося, якщо чесно, спробувати. Ну, в принципі, з Sephora це все, що мені було цікаво, пожамкати, подивитися, до речі, блискітки у Sephora дуже класні, дуже густі, дуже класні. І Saint Laurent. Мене Dua Lipa, дивіться, яка красуня, боже, яка ти красива. Моя мама, до речі, дуже зацінила колись цю помаду, але, ну, в іншому кольорі, звісно, що. І мене завжди цікавив цей тональний крем, дуже сильно. Ось цей, бо його дуже хвалять. А ми зараз його пожамкаю. Так, я взяла відтіночок LC1, дивіться, який він світлий, він капець який світлий, він ледь не білий. І така приємна консистенція, дуже кремова, така ніжна, він так тушується гарненько. Але ж коштує просто. Я стільки не заробляю, господи. Ну, добре, підемо далі. Тут у нас нічого цікавого, Guerlain. Saint Lancome, нічого нового, нічого цікавого. Ну, хоча, може, я би пожамку... Ні, не хочу, не цікаво, серйозно. У Clinique теж нічого цікавого не бачу. Все старе. Оце дуже крутий, до речі, тональний крем. Якщо ви потребуєте такого криючого покриття,
Щось типу Estee Lauder Double Wear, але приємнішого. І, до речі, він більше мені схожий на Charlotte Tilbury. Мій улюблений той криючий тональний крем такий. То дуже раджу. Дуже-дуже класний тональний крем і красиво виглядає на шкірі. Їдемо далі. Ну, Estee Lauder. Футурист, прошу, я його обожнюю. Мені треба інший відтінок якийсь. А, до речі, тут інші кольори. Цікаво. Ну, коротше, цей тональний крем дуже люблю. Дуже-дуже. Але тут геть інші кольори представлені. Цікаво, я навіть цього тут не знаходжу. А я не знала, що, до речі, є такі інші світлі кольори. А може, то мені би якось підійшло, бо я дивлюся на цей 32. Так, ніби підходить. До речі, слухайте, на одному зі стендів знайшла ось такий стік ще контуруючий. Це теж новинка у Sephora. І тут нове упакування. А ну зараз його тут посвочу. Оце дуже крутий контуруючий відтінок. Вам воно, мабуть, жовтить, але він такий дуже схожий на Ellen Pro, який я дуже люблю. Він мені треба? Так, він мені треба. Так. І дуже тушується легко. Мені здається, що це реально аналог Rare Beauty. Тупо аналог. Так щось мені здалося по консистенції. Який чудовий тут стенд, слухайте, знайшла я. Випадково, якщо чесно. А тут залишився лише такий темний відтіночок. О, а оці бронзери це теж новинка. Ні, воно щось... Ні, воно все запаковане, не можу протестити. Тут ми підійшли до таких мініатюрок. Рум'яна, Мілк, Наташа Денона. Щось тут цікаве. О, Rem Beauty лежить, дивіться. Ого, і взагалі Rem Beauty тут щось є. Цікаво. Ну, Makeup by Mario. Glam Quattro. Це рум'яна його. А, ні, Eyes. Це щось для очей. Фіг його знає, що це для очей. А, палетка для очей. Палетка тіни. Цікаво. Маріо зустріти. Вже більш цікавий стендик такий. Все так красиво. Так pięknie wygląda, wiesz, po kolorkach, tak. No tak oczom spokojnie. Так, Matte Revolution помада. Тут це мініатюрка. Ну, це, до речі, новий відтінок. А підтримай? То підтримай. Dobrze, trzymam. Dziękuję bardzo. Co zrobiłam? Nie. Chcesz zdjęcia robić, czy co? Ні, я хочу, щоб ти підтримав. A, trzymam. Так, це новий колір Шарлотти. Червоний такий. Сексі. Так, теж Шарлотта і теж червоний відтінок. І така мініатюрочка. Джой відтіночок Rare Beauty. Боже, яка вона маленька. Це капець. Дивіться, мій палець. Мій палець просто. Супер пудра. Яка вона смішна, маленька. Так, що тут ще такого цікавого? А, тут теж щось, дивіться. О, теж Rare Beauty відтіночок. А тут це теж новинка. Що це? Крем для рук, здається, що? Так, крем для рук від Rare Beauty. Якось не пахне. Що, і більше нічого цікавого. Ну і, власне кажучи, ще один стенд з мініатюрками, але теж нічого особливо цікавого немає. Ну, для мене в будь-якому випадку. Ну, в принципі, що? Селеночка тут. На цьому, я думаю, що все. Всім знову привіт. Я, знаєте, що подумала, а чому б не познімати вам влог? Я не думаю... Кава машина. Я не думаю, що це буде кожен день. Це будуть якісь вирізки, скоріш за все. Знову всім привіт. Знаєте що, я тут подумала, а чому б не зробити з цього відео такий вложик невеличкий. Я не обіцяю, що це буде кожен день, тому що так. От. Але захотілося так познімати вам такого вложика.
Я сподіваюся, що вам сподобається. Далі дивитися відосик. Біжить моє то чудо. Біжить. Мать хазяйка. Бачите, зварила бульйончика овочевого. То не моє. Тут готується далі супчик. Сподіваюся, що суп з цукіні цьому чудику зайде. Тому що раніше він його не їв. Зараз побачимо, що то буде. Коротше, сьогодні такий хазяйський день. І кава. Фуй, не блогерський контент, не блогерський. Морда. Отак. Ой. Моська. Ой, здесь моська. Котя. І так, друзі, сьогодні вирішила знову спробувати тональний крем від Haus Labs з консилером. Я його нещодавно придбала. Наразі треба його просто тестувати. І сьогодні хочу його спробувати, по-перше, розбавити аджастером. У мене є просто офігезний аджастер. Я його взяла з собою обов'язково, бо він для мене затемний тональний крем. А розтягувати аж до шиї, я не дуже люблю аж сюди, розумієте? Тому я його розбавлю з аджастером, і також я б хотіла спробувати його нанести на свою улюблену базу. До речі, дивіться, у мене вже менше, ніж півбанки навіть його. Я його просто жру, я вам кажу. Я його кожен раз вживаю. Так що сьогодні буду робити таке комбо і подивлюся, що у мене вийде. З консилером я нічого не зможу зробити, я маю на увазі те, що він засвітлий для мене. Навіть не те, що засвітлий, я просто не люблю настільки сильно висвітлювати зону під очима. В принципі, для висвітлення він мені підходить теоретично, але я просто не люблю такий ефект, я би його трошечки притемнила. Але додавати аджастери в консилери, для мене це, знаєте, марна трата часу і взагалі нащо? Зайві рухи. Так що давайте пробувати. Буду свій нікс брати. Ой, я не знаю, мабуть, я без цього праймеру від NYX тепер не зможу жити. Я просто обожнюю. А ще мені дуже подобається, як він пахне. Він якось так свіжо пахне, цікаво. І ще, до речі, мені дівчинка в Інстаграм написала, що треба цей тональний крем гарненько так бовтати. Це для того, щоб він там давав адекватну консистенцію. Тому що я коли приїхала, точніше, коли до мене приїхала посилка, я одразу відкрила і давай наносити на руку. І на руці я побачила супер суху таку фігню якусь. І я така думаю, клас просто. Валя придбала собі знову сухий тональний крем. Так, давайте так забагато вичавила, але я, як завжди, просто дуже красива, гарна банка, але він такий важкий, що це просто капець. Просто капець. Для візажистів, я думаю, що це каторга. Як носити з собою оцю банку Physicians Formula, то саме буде, бо Physicians ще така, знаєте, легка по відчуттям. Мені здається, Гага трошки важча. Так, беру десь одну помпу повну аджастеру нам. Отака жижатіна виходить. Сподіваюсь, вам там щось видно було, тому що я знімаю на задню камеру, і я ж ніфіга не бачу, що в мене там відбувається. А транслювати на планшет я не можу, тому що синуля дивиться там свої мультики. Значить, він посвітлішав, але це ніфіга не Natural. Взагалі, у мене відтінок 100 Natural. Чого Natural, господи? Коротше, якось він не Natural, а він якось жовчерал. Можна ще б навіть було додати того аджастеру. Ще додам. За що, до речі, люблю цей аджастер, що він не настільки прям пігментований страшно. Наприклад, Альону Тофіль, коли я користувалася нею, вона була занадто пігментована. А цей так адекватно. І його навіть можна використати до кінця. Замісила. В принципі, відтінок вже так більш підходить. Так, це вже краще. Коротше, треба мені десь 2 повних помпи витискати. Зараз, справді, так більш-менш адекватно. Можна ходити не ідеально,
але жити можна. І, до речі, я би радила його одразу розташовувати, тому що він має в собі якусь самофіксацію. І одразу те, що я тут нанесла, розташовую швиденько. Це він, звісно, що не так застигає, як Estee Lauder W. Але якась така самофіксація у нього присутня, і от бажано його так швидесенько розтушувати. Так, ну тепер давайте наносити консилер. А щось, якщо чесно, я не під враженням від тонального крему. Можливо, справа в базі, бо вчора якось мені сподобалось, як він лежав. Сьогодні він лежить просто паскудно. Я така сухенька булка трошки. Фарбуюсь, до речі, я просто сьогодні для себе, бо, знову ж таки, треба тестувати косметику якось. Тому от сіла нафарбуватися. Так, з чого почати? Але от 2 помпи аджастеру просто ідеально. Я зараз подивилася, знаєте, на себе ближче. Супер, взагалі, супер. Те, що треба. Вчора консилер у мене, до речі, страшно скочувався. Просто страшно. Тому я його зараз буду розтягувати максимально, знаєте, щоб не забагато продукту було ще під очима. І консилер без самофіксації. Ну що ж, ось так от виглядає моя шкіра. Ну так, знаєте, трошки суховато. Ось що під очима робиться. І то я вже розрівнювала. Ще раз всім привітики. Значить, я тут нафарбована. Така красива. Зараз буду займатися спортом. Недобре, не раджу користуватися косметикою під час спорту, але я повинна, просто повинна сьогодні вже зробити тренування. Тому зараз ви побачите, як Валюха тут тренується. Я повернулася до тренувань, тому що зараз у мене є така проблема. Називається вона РХП – розлад харчової поведінки. Я думаю, що цією проблемою страждає зараз більшість просто українців, тому що ми заїдаємо стрес, тому що ми живемо просто цілодобово в стресі. І, наприклад, у мене дуже багато знайомих, хто реально заїдає просто стрес. Я страждаю тим самим, але я страждаю цим вже, здається, 5-6 років. Десь так. У мене є своя історія. Вона така складна трошки, але отакі от справи. Тому я зараз працюю з психологом, я зараз займаюся тренуваннями, і в першу чергу я займаюся тренуваннями не для того, щоб схуднути. Звісно, що я хочу схуднути, тому що мене саме не влаштовують мої форми, я би хотіла мати іншу вагу після вагітності. Я не займалася з собою, знову ж таки, через РХП. І це особисто моя справа. Тобто, нікого там не заставляю нічого такого робити. І, власне кажучи, перше. Я це хочу робити задля свого здоров'я, тому що я ще маю проблеми зі спиною. І колись мені лікар сказав, що якщо я не буду тренуватися, не буду укріплювати свій м'язовий корсет, то тоді буде біда. Попросту. Тому я мушу просто тренуватися, а я ледача срака, яка не тренується. Зараз взялася знову за себе. І мені ще подобається, що коли я займаюся спортом, до мене приходять такі позитивні більш думки. Дуже багато ідей якихось приходить. І взагалі, так знаєте, трошечки просвітлюється голова. Ти себе легше почуваєш, емоційно легше, я маю на увазі. І морально, в принципі, ти ніби скидаєш весь негатив через спорт саме. Так що зараз буду перед вами стрибати тут.
Це було потужно. Я вся мокра. Тональний крем живий, але такий потний. Просто, я не знаю, хоч бери труси, знімай і вижимай. Реально трусани мокрі. Тренуюся я, до речі, з Танею Тіджим. Це наша українська фітнес-блогерка. Дуже мені подобається її канал. Я не слідкую за нею в Інстаграм, просто не потребую. Але її тренування це просто завжди це петарда. Просто вона вижимає мене на максимум. Я завжди під кінець тренувань, не завжди, інколи плачу аж, але плачу від щастя, від радості якоїсь, не знаю, мабуть, це гормони якось так впливають. Так що супер, дуже пораджу, але це таке тренування, знаєте, таке, дай Боже, просто. Все, я пішла в душ, бо не можу. І так, всім привіт! З вами спортивна Валентина. Значить, сьогодні, я вже не знаю, який день, я так знімаю, знаєте, такими уривочками. Щойно зробила тренування. Але ви знаєте, що помітила, вже 3-й тиждень я тренуюся, 3 рази на тиждень. І це тренування у вигляді табати. На цьому тижні у мене, на жаль, це 2-ге тренування, і 3-го вже не буде, бо завтра відпочинок, і завтра дещо у нас тут буде відбуватися. І, власне, що я хотіла сказати, настільки стаєш виносливим, настільки стаєш сильнішим, пропадає грьобана задишка просто від усього. Ти не такий втомлений. Я просто постійно, коли з малим, то я постійно втомлена. Там позаду брудні речі малого. Я тупо постійно майже втомлена через те, що ти цілий день майже тягаєш дитину. Так, він сам ходить, він сам собі там якось там може порадити, але менше з тим. У ванну занеси, з ванної винеси, принеси, витри, туди віднеси, там візьми, тут він на ручки хоче. Мами мене зрозуміють. І ти так цілий день тягаєш ці 11-12 кілограмів і, вибачте, ти просто помираєш. Серйозно. Під кінець дня ти нічого не хочеш просто. І тут, знаєте, так легко все переживається. Я помітила, що рука болить тримати камеру. Помітила, що справді набагато виносливішою стала. Якось так немає такої втоми під кінець дня. Почуваєш себе нормально. До речі, стала менше їсти. Для того, щоб схуднути, треба, знизити трошки калораж. Я не знижувала його навмисно, якщо чесно, тому що перші 2 тижні я хотіла жерти, просто жерти після тренувань, бо тренування дуже такі активні, дуже жироспалюючі, і організм просто потребує елементарно калорії, бо у нього теж шок. Він думає, що, господи, щось тут з мене зараз збираються зняти, зібрати і викинути. Ні, ніфігашеньки, я тут буду набиратися калорій та вітамін, щоб ти якось вивезла це життя взагалі. Зараз на 3-му тижні мені вже не так хочеться їсти, не так руки тягнуться до солодкого. І не так, в принципі, його і хочеться, якщо чесно. Якщо щось хочеться, то я беру фрукти все ж таки, або п'ю воду, або чай без цукру. Або якщо цукор додаю, я не безгрішна, в принципі. Якщо цукор додаю, то я там пів ложечки додаю. Я раніше ложку клала, зараз мені вистачає, в принципі, пів ложки. Але, чесно скажу, інколи дуже хочеться такого, знаєте, солодкого, міцного чорного чаю з лимончиком, то я собі спокійно дозволяю це. Коротше, я себе, якщо чесно, не обмежую ні в чому, тому що обмеження – це завжди супротив якийсь. І організм буде мені казати, що я тобі зараз тут дам звіздюлей, я хочу піти нажертися морозива. Тому я спокійно собі живу, просто головне займатися активністю якоюсь, і мені це вдається. Взагалі тішуся зараз своєму такому режиму більш-менш, своєму самопочуттю, що я себе стала почувати набагато легшою, активнішою якось і не настільки втомлююся. Здавалось би, тобто тренування дуже виносливі такі, але ти почуваєш себе набагато краще. Так що
Отакі от справи. А завтра у нас буде тут невеличкий концерт в гостях, де я знаходжуся. Я буду співати. Я сподіваюся, щось мені вдасться зняти, просто буде дуже багато людей, і я не знаю, чи всі хочуть там потрапити в кадр, чи ще щось, а вони 100% потраплять в кадр, тому що дуже багато людей запрошено, а це все буде в будинку. Погода у нас погана, щоб вийти тут на подвір'я, от на терасу. Будемо в будинку це все влаштовувати. Коротше, не знаю, що це буде, і сподіваюся, що я підзніму, що там буде. Також завтра буду збиратися, фарбуватися. Треба сьогодні щось подумати стосовно сукні, бо я з собою нічого такого не брала, тому що я не думала, що буде настільки велика імпреза. От, так що побачимо. Якщо щось сьогодні буде з цікавого, то я вам обов'язково покажу. Зараз я вам покажу, що мені подарували. Зараз. Просто подивіться лише на цей витвір мистецтва. Це 3D-друк, ось такий, бачите, на підставочці. Це емблема мого бренду, лого. Я попросила свого друга тут, у нього є 3D-принтер, і він мені ось таку табличку надрукував. Якби ви бачили і чули, як я верещу, тут можна ставити телефон, звісно, що спокійно, а табличка це просто для краси буде у мене стояти на столику або на моєму комодику. Це дуже красиво, я просто в захваті. Тепер свої пігменти буду фоткати на фоні цієї таблички. Коротше, я тут верещала. А ще тут дуже красиво засохший тюльпанчик, подивіться. Реально, він якось дуже красиво тут в'яне поступово. Мені так форма подобається і кольор. Ось так от виглядає моє робоче місце. Отак от буду тут стояти і співати. Це моя підставка під ноутбук. Буду там стояти і співати. Така в мене домашня сцена. Дуже так лампово. Так, у нас вже кінець дня. Ви пам'ятаєте? Ось ці коріння. Це ревінь. Боже, я його не їла 20 років, уявіть собі. У мене колись у бабусі завжди в огороді ріс ось цей ревінь. І я пам'ятаю, як ми збирали оці от коріння, я не знаю, боже, як це... Я забула, як це називається. Коротше, стебла. Збирали колись і ходили і їли. Або, наприклад, приходили вже додому і їли з цукром. І я сьогодні, власне кажучи, спробувала, господи, це реально смак дитинства. Воно таке кисле, але воно таке смачне. А в Польщі, наприклад, люблять готувати пиріг із ревеня. Так що така от штука. Всім доброго раночку. У нас наступний день, день Х. Сьогодні, власне кажучи, співаю. Значить, що мені вчора принесли? Я вам зараз таке покажу. Я думаю, що це вже вийшло відео, а може ні. Коротше, для моєї Рі, тої самої, у мене є теж подаруночок. Дивіться. Це було фіаско, Валя. Коротше, його тут треба нормально встромити. І отак це виглядає. Підписатися Рі про мейкап. Це просто... коротше, ви зрозуміли, що це просто розковбас. І взагалі воно на підставочках, тому воно так робити не буде. Це ось такі от маленькі підставочки. Боже, якось воно, коротше, тут треба його... Так. Отак от робите, типу, тут вилазить така от фігулінка. І, коротше, на цю підставочку, у мене їх дві для Лєри, звісно, що для цієї таблички. Вона собі поставить на комодика. В принципі, вона може потім собі сама її склеїти.
по-людську, так би мовити, бо я її просто не довезу в такому стані, тому зробив її мені хлопчик, поділив на 2 частини, щоб просто було зручно вести елементарно, і щоб я не зламала. А так я собі отак от їх складу, типу, і повезу. От, так що, от такі от справи. Зараз буду збиратися, я вже зранку зробила собі педикюр. Нікому не рекомендую вдома робити педикюр. Я робила педикюр машинкою, тому що я вмію робити педикюр. Я колись була майстром манікюру і педикюру, тому я сама, в принципі, справляюся. Я занадто вичистила свої ноги. Я відчуваю, що в деяких місцях аж занадто я постаралася. У мене моя Анюта, мій бос в минулому, вона казала: Валя, залиш людям на чому ходити. Бо я вичищала просто до ідеалу, щоб вони виглядали, ну просто були блискучими і красивими ті п'яточки. Так що подобалося мені чистити п'яточки людям. Ну, звісно, що я нормально чистила, я не так, що до м'яса, знаєте. Я нормально чистила ніжки, залишала на чому ходити, коли під час навчання. Мені Аня завжди моя казала, що Валя, залиш шкіру для того, щоб людям ходити. Я наношу зараз свій догляд, у мене тут, в принципі, нічого не змінилося. Що я можу сказати, до речі, стосовно ось цього крему? Я його обожнюю. Від See You Skin, теж це крем під очі. Дуже він мені зайшов, дуже подобається. Подобається, що будь-які взагалі консилери нормально наносяться. Що, до речі, стосовно ось цієї сироватки від Evelyn, з нею не все дружить. З нею не дружить ось цей крем. В принципі, з гіалуроновою кислотою сироватки, вони такі інколи дуже проблемні. Інколи тональний крем не хоче лягати рівненько, або ж консилер, або іще щось коротше. Так що це якраз таки той самий момент, це не найгірша сироватка з гіалуроновою кислотою, вона нормально, з нею можливо справитися. Просто, знаєте, там треба буде так трошечки повтирати в свою шкіру крем, наприклад, і буде все чудово. Дивіться, я не жартую, я нею користуюся, тобто на регулярній основі. І зараз у мене крем мій від See You Skin. Він там вже на дні майже. Ну і ще типу вистачить, я думаю, на 2 тижні. А далі я б хотіла замінити догляд. Трошки піднабридло. Хочеться щось нове пробувати. Ну, це як завжди. Я це називаю синдромом блогера. Коли тобі хочеться просто спробувати все, що є в цьому світі. Тому якось хочеться щось новеньке навіть в догляді. Далі вам буду показувати, звісно, що як я збираюся. Десь фокусу немає, відсутній. Коротше, буду показувати, як я збираюся, який я макіяж зроблю. У мене ще сукня сьогодні приїде нова. Моя подружка мені зробила подаруночок, точніше, мої 2 подружки, а друга, з якою я сьогодні лише познайомлюся, фізично маю на увазі. І вона має свій бренд одягу тут, в місті. І вона шиє такі дуже легкі сорочки, костюми, сукні. Дуже-дуже класні, все з натуральних матеріалів. Ви знаєте, такий муслін, льон, наприклад. Або ж просто бавовна. Коротше, дуже-дуже чекаю. Значить, сьогодні вирішила зробити такий макіяж. Захотілося зробити такі фігліки-мігліки на очах. Ну і хайлайтер Kaleidos. Це просто щось з чимось. Зараз я спробую, щоб ви там колір хоча б бачили, хоча не бачите. Ну, коротше. Обожнюю. Зараз буду фарбуватися туш'ю. Підкрутила віки. Погнали. Вирішила все ж таки зробити червоними губи. У мене є олівець з собою від Ламель 411 відтінку, так що поїхали. Всім доброго раночку. Вас вітає Джордж Майкл і Валентина. Також на фоні український прапор, як ви можете бачити. Що може бути крутіше? Значить, тут киця.
Киця. Так, отака ти. Так, сьогодні повинен бути день більш-менш таким цікавим. Вчора, якщо чесно, я забула познімати, тому що я зустрічалася зі своєю подружкою тут. Ми з нею зустрілися в торгівельному центрі і ходили просто по магазинам, гуляли, дивилися просто, що є, що немає. Знову зайшла до Сефори, хотіла понюхати парфуми. Я хотіла понюхати аромат Лоєва в Сефорі. Він там був. Слухайте, це аромат з конваліями. Я не пам'ятаю, як він називається. Якщо не буду ледачою сракою, то я тут підпишу. І на моїй подружці під час нашої вечірки, коли я співала, цей аромат пах такою свіжістю, такою чистотою. Знаєте, от, типу запахи чистої білизни, щось типу того. Я нанесла це на себе, я думала, здохну просто. Коротше, поки я не помила 30 разів просто свої руки, воно смерділо цими конваліями, і воно смерділо конваліями. Мені подобається запах конвалії, коли ти її слухаєш, нюхаєш вживу. Наприклад, ти зірвала квіточку там і нюхаєш. Це приємно пахне. Але цей аромат, він мене просто вбивав. Він дуже різкий. Дуже-дуже різкий. Коротше, я його ледь витримувала, і лише під кінець дня мені він почав подобатися, і він почав реально пахнути так, як він пах на моїй подружці. Так що я проходжу повз, щось мені ще сподобалося, якийсь аромат. Не пам'ятаю, але дуже сподобався. Пам'ятаю просто, як виглядає бутилочка. І пам'ятаю, що наші дівчата, які продають на розпив парфуми, вони так само їх продають, мають у себе, тому я буду мати на увазі собі, можливо, на літо придбаю маленькі від Леванти. Що ще хотіла сказати? Сьогодні так, поїдемо в Ікею. Так ваша Валюха виглядає зранку. Треба зараз піти покупатися. І будемо збиратися. А в Ікеї побачите, що я хочу придбати. Що ви бачите перед собою? Скарб малого. Це все подаруночки, які йому там подарували під час тусовки. Звісно, що деякі іграшки ми вже подіставали, тут одяг. Але в цьому подаруночку, наприклад, по-перше, пакет. Ну ви подивіться, мумітролі. Боже, обожнюю. Це так солодко виглядає. Я не буду викидати цю торбинку. Вона ще така, знаєте, міцна така. Так що збережу. В цьому пакетику був ось такий подарунок. Я підозрюю, що це для Лео, але це буде, мабуть, подарунок для мене. Бо, господи, я все життя мріяла про таку маленьку модельку, про таку металеву машинку. Тут ще й кобра. Боже, ну краса, ну просто. Ще вчора, коли ми лазили по магазинам, я зайшла в Хебе і купила свою улюблену Кларесу. Це гель для брів, найкращий просто гель для брів у світі. У мене він вже закінчився, купила собі нове упакування. І також, мені здається, я знайшла аналог ламель. Я маю на увазі ось цю однушку, але, на жаль, не по кольору. По кольору ламель більш така золотава, тепла, а це така платина, бачите? Але по блискітках мені здається, що вони однакові. Я не знаю, коли вийде цей влог, після чи перед тим, як я зніму всі мої покупки, там, подарунки і так далі. Але, коротше кажучи, по ходу я знайшла аналог для ламель, тому що ламель – це лімітка, і більше їх випускати нібито не повинні, хоча, на жаль, шкода. Зараз вам тут покажу ефекти. Ось так от виглядають свотчі. Ну, подивіться, це по блиску, по ефекту однаково. Зліва це Клареса, справа це ламель. Ламель єдине, що набагато густіше набирається, просто одразу дуже багато. А Кларесу можна якось контролювати. Щоб ламель, наприклад, нанести на повіку, мені треба дуже-дуже мало взяти на пальчика, набрати. І можна часами переборщити.
А Кларесу одразу набираєш, вона небагато набирається, не сильно, і наносиш просто на повіку. І ще, бачите, кольорова база є і там, але у Клареси вона трошки легша. Коротше, по спецефектам класно і дуже-дуже подібно блищить. І, до речі, сама текстура, сама блискітка, вона дуже подібна. Реально дуже подібна до того, що ось тут в банці. Ламель трошечки більше, ніби там більше жижульки якоїсь зв'язуючої рідини, а тут трошки менше, трошки сухіші. І знову я на тому самому ж місці. Зараз буду фарбуватися, буду пробувати оцю Кларесу. Дуже цікаво. Перед тим, як робити якісь рілси або тіктоки, хочу протестувати нормально, щоб справді зробити таке порівняння. От. Ну і що значить, коли ти молода мама і вдягла новеньку ковтинку? Ну, була новенька ковтинка, чистенька. Вже не чистенька ковтинка. Ну що ж, я нафарбувалась, зробила легкий, швиденький макіяж. І ось так от виглядають мої блискітки в розфокусі, бачите? І отак от вони блищать. І це натуральне світло, просто з віконечка. Дуже красиве сяйво, класне мерехтилово. Коли я пішла до ванни і увімкнула там світло, це виглядало теж просто божественно, звісно що. Але ця паскуда осипається при нанесенні. І у мене тут над брівкою є блискітки, ще десь були блискітки. Ламель так не осипається під час нанесення, саме маю на увазі. І сьогодні наносила на MAC Paint Pot ці тіні сяючі. І, коротше кажучи, так гарненько вони, в принципі, приліпилися. От, так що отак от. На губах у мене Sephora, моя улюблена 71, обожнюю просто. Такий от макіяжик. Простий даний макіяж до Ікеї. Ну що, друзі, ми ходили по Ікеї, і я нічого не зняла. Просто зірка. Нічого не зняла, насправді, тому що не було що знімати. І дуже багато всього просто. А зараз ми сидимо і їмо такий от тортик. Дивіться, який він розкішний. You touch my balava, my ding-ding-dong. Так, друзі, я вам нічого не показала з самої Ікеї. Тому давайте просто покажу вам, що я купила. Насправді я йшла до Ікеї цілеспрямовано. Хотіла купити різні речі, які потребую просто вдома. Значить, вже виходили з Ікеї. Точніше, у мене була ситуація, у мене малий, він спить в обід, він спить першу годину, потім прокидається і треба допомогти йому трошечки продовжити сон аля. Ну, отак от у нас. І, коротше кажучи, я його обіймаю, лягаю теж з ним на своє ліжко, і лежу трошки, він засинає, потім прикладаю його далі до свого ліжечка. І сьогодні я валялася посеред Ікеї, просто, знаєте, випробовувала диван. Чудовий диван був, лежала так з малим, потім вклала його до візочка, ну і все, і, коротше, було все чудово. І там якраз я ходила з малим і побачила ось такі от баночки невеличкі для спецій. Я думаю, що ви бачите, які вони. Ось моя руця, вони невеличкі, якраз ідеальні для спецій. І у мене буде більш-менш хоча б порядок. Якщо мені сподобається така організація за допомогою таких баночок, то, можливо, я собі ще замовлю другий такий набір. І він коштував сьогодні, на нього була акція якась дитина. 5 злотих він коштував, а зазвичай у нього ціна 10 злотих. Так що ідеально. Як перекласти, то це вважати 50 гривень цей набір. Так? Ну так. Далі малому подарувала моя подруга ось такого пса, ось таку собачку, хаскі. Дуже-дуже він такий, в принципі, величенький. Аф-аф, на, тримай свою аф-аф. Не. Класна собака, дуже сподобалася малому. Він з нею, собачкою, спав у своєму візочку. Сорі, якщо камера тут ходором ходить. Малий просто топчеться там під ногами. Далі просто фігня, але яка дуже сильно потрібна в житті. Ось така от підставка під телефон, я так підозрюю, ну, можливо, не лише під телефон, але я буду використовувати на своєму робочому столі під телефон саме. Коли я працюю, знімаю відео, я буду сюди ставити і бачити, які мені повідомлення приходять, чи ще щось таке. Дуже зручно, я вважаю.
Далі я купила такі зіп-пакети. Вони мені дуже подобалися від Ікеї. Коли у нас була ще відкрита Ікея, я купувала собі цілий набір. Я вже його використала, звісно, що ті набори. І, коротше кажучи, собі отакі от придбала 2 наборчики. Вони однакові повністю. Тут у нас розмір одних пакетиків 21 см на 19, а другий розмір 24 на 25. Точніше, тут 1 і 2 літри. Коротше кажучи. Все. Чудові пакети, зіп-пакети. Далі. Я хотіла цукерки з Ікеї. Якось вони там називаються, я не пам'ятаю. Ну, не було їх, зняли з виробництва, купила ось такі цукерки. Це майже те ж саме. Шоколад і карамелька. Дуже-дуже смачні у них цукерки були. Дуже. Це, я думаю, не виключення. Ну, а далі просто рай для господарок. Це різного роду баночки, судочки. Купила собі ось такі маленькі судочки. Давно про них мріяла. І думаю, треба купити. Коли буду в Польщі, треба купити спокійно і привезти собі. Коротше кажучи, набір таких маленьких баночок. Це на 180 мл баночки. Ідеально для, коли у тебе мала дитина, просто ідеальні банки. Також купила собі ось таких 2 судочки. Теж для мене ідеальний розмір. Я хотіла іще більші, але на більші судочки були, але не було кришок. Якось це дивно. Сорі, хитається камера. Це у нас судочки на 600 мл написано. От, 2 таких взяла, ну, краса, просто краса. Для холодцю, ідеально. І останнє, це ось такий величезний судок я взяла. Якщо чесно, не розумію на що. Але це може служити ще як така форма для запікання, тому що ці судочки можна використовувати і в духовці. Ну, тобто, така от формочка виходить скляна. В принципі, чому б ні, буду використовувати, чи саме щось таке треба, саме такого розміру. Так що буду використовувати. А взагалі, в принципі, як судочок, таке інколи теж потребую. Наприклад, торт вкласти, порізати, щоб він не стояв там, незрозуміло як і незручно видихався. Або якісь салати, якщо готуєш там на свята, наприклад, то теж там треба такий судок, наприклад. От і буде така от краса. Коротше, і ще я задумуюся, щоб... цей судочок не сказала. Він на 3 літри. 32 на 21 на 8 розмір у нього. Хотіла іще там 2 судочки взяти. Щось середнє між оцим і ось цим. Коротше кажучи, як ось ці 2 судочки, розмір, здається, був, чи трошки менший, але прямокутні такі. Наприклад, коли я м'ясо хочу покласти, щоб воно там, коротше, маринувалося на щось таке. І такий ще глибокий судочок, такий у формі трапеції, я би так сказала. Але не було просто кришок. Я ще подумаю, можливо, тут замовлю просто собі онлайн, в Ікеї, бо онлайн є кришки. І, коротше, може зроблю замовлення. Так що, отакі от покупочки з Ікеї були. Ну і торба, звісно, що з Ікеї. А так, ну, я дуже сумую за Ікеєю. Не вистачає, якщо чесно, сьогодні погуляла дуже круто. І там ще велика Ікея зі столовкою ікеївською ми поїли. Ці фрикадельки ікеївські. Дуже вони смачні, до речі. Так що, коротше кажучи, отак от сходила в Ікею. Погуляла, понастольгувала. Хотіла трошки розплакатися. Бо це, знаєте, таке трошки повернення до старого життя. Маю на увазі, я пам'ятаю, як у нас відкрилася Ікея, і це було просто вау, it's something amazing. Тепер у нас закрита Ікея досі, я сподіваюся, що невдовзі відкриється. І так, всім привіт! З вами супервлогерка просто року, яка нічого не знімає. Насправді сьогодні день супер лінивий.
Взагалі нічого майже такого не робила, не працювала, бо, в принципі, зараз знімаю цей влог і його потім треба монтувати. Монтувати його, мабуть, не знаю. Може, в дорозі, до речі, буду монтувати. Все одно в автобусі нема що робити. От. Тому, можливо, буду просто монтувати. На кордоні треба буде довго стояти, тому якби чому б і ні. Зараз йдемо з малим на прогулянку. Підемо на майданчик дитячий. Мені тут дуже подобається майданчик. Ну, типу, насправді дуже сильно великої різниці немає від наших майданчиків. Я говорю за Київ, в принципі. От, просто прикольний, типу, класний майданчик. Зараз вам покажу таку красу. І я так думаю, що це яблуньки. Дерева просто, вони цвітуть так красиво, що це просто капець. Подивіться, яка ніжність. Отак от. І вже осипається. Так шкода, воно таке красиве. Так от в рядочок, бачите, у когось так, у сусідів тут ростуть. Боже. Ну, краса. Там ще й джміль літає. Клас. Відволіклися трошки на красу. До речі, сьогодні я потренувалася ще. І слухайте, я зрозуміла, що мені для влогів треба замовити таку трималку для телефону, бо дуже незручно зараз йти і відпадає рука постійно, коли отак от сам себе знімаєш. Ще також сьогодні було тренування. Я не знаю, вставила я ті шматочки чи не вставила, як я тренуюся, бо там нічого особливого. Знову табату робила. Знову себе почуваю супер взагалі після тренування, маю на увазі. Єдине, що складно сьогодні було прес в планці качати, в боковій планці. Я цього не зробила, я качала інакше прес. В принципі, в мене сам по собі прес міцний, але отак от мені ще важко. Важко витримати якось на руках. У мене слабкі руки досить, при тому, що я тягаю малого, який важить там 11-12 кілограмів, але в мене реально дуже слабкі руки, і так завжди, в принципі, було. Я себе не витримую просто тримати в боковій планці, і знаєте, м'язи кору, вони теж ще не міцні, щоб себе так тримати, тому це теж треба тренувати. Але мені подобаються мої вже такі невеличкі результати, тому що ще треба коригувати харчування. Цим я вже буду конкретно займатися вдома, тому що скажу так, що спокуси вдома набагато менше. Так що, а зараз мені подобається просто, що я втрачаю сантиметри. Я не знаю, скільки я важу взагалі. Сорі, якщо тут дуже сильно труханить. Я не знаю, скільки я важу. Я просто помічаю по джинсам, вибачаюсь, трусам. Тому що я купила собі в Сінсеї труси. Боже, історія про труси. Наша вам історія про труси? Окей, це життя, в принципі. Що тут такого? Боже, собака. Я купила собі трухани розміру М, але вони трошки такі, знаєте, малуваті. Можна було трошки більше. А тепер вони просто ідеально сідають, ніде не натирають в непотрібних мені містах. Коротше. Так що трошечки такі результати вже помітні. Щойно записувала повідомлення тій самій Рі. І завтикала на небо. Подивіться, яка просто краса. Офігіти просто можна. Капець. Я сподіваюся, польська поліція мене не посадить. І взагалі мене не посадять. Але мені так подобається тут будиночок. Я вам зараз його покажу. Господи, це просто одна з моїх мрій. В такому будиночку я би залюбки жила. Зараз велосипедист приїде, і я вам покажу, щоб мені не дали люлей, розумієте, за те, що я тут знімаю чужі будинки. Бо законів, знаєте, ми не знаємо тут іншої країни, але я думаю, це ненормально знімати чийсь будинок в будь-якому випадку. Так що, ті приїхали, зараз вам покажу. Подивіться просто. Я розумію, що для когось це звичайний будиночок, але для мене це просто така краса. В якомусь такому англійському стилі.
Або якийсь, знаєте, будиночок ото для гномиків. І мені так подобається. Я вже скільки приїжджаю от до друзів, і кожного разу я втикаю на цей будиночок, бо він мега симпотний. А знімати на задню камеру ще незручніше. По-перше, я обожнюю ці гойдалки. Але у нас таке теж є. Маю на увазі, що просто добре, що тут на майданчику є таке. А от далі отак от таке всяке. І ось ця штука, це тарзанка. Отам от така фігульна, ось, бачите? Ось, чорна. І оце на ній, коротше кажучи, злітаєш. Дуже-дуже прикольно. Я би покаталася залюбки. Всім добрий вечір з нового дня. Добрий вечір, бо за вікном вже справді вечір. Хочу вам показати, що мені приїхало красивенького, гарненького. Стирчачки. Сорі, помила сьогодні голову і не вкладала нічого. Коротше, замовила нам з дівчатами, з моїми підписницями. Хто на мене підписаний в Інстаграм, той знає, що я збирала компанію для аджастеру від нам, який я дуже сильно люблю. От, власне кажучи, я замовила. Я не думала, що це так смішно виглядає, насправді. Зараз покажу. Подружка, яка мені допомагала в замовленні, тому що треба було замовляти через застосунок. А у мене просто немає польського номеру телефону, звісно, що. Коротше, вона пише, так, скільки тобі треба цих аджастерів? Я кажу, 10. Вона, що? Ти що, здуріла? Я кажу, не для мене, а для дівчат. Я собі замовила ще пудру під очі. Дуже її хвалять тут. Коротше, я люблю цей бренд, насправді, і вирішила, коротше, спробувати, і додала. Але я не думала, що вона така, слухайте, крихітна. Вона реально, вона дуже маленька. Подивіться на цей розмір, ось моя рука і пудра. Ну, капець. І ось так от виглядає. Аджастери виглядають. Я думала, вони якось в коробочках приходять, а вони ні, отак от вони приходять в баночках. Ну, коротше, буде це все їхати зі мною до України і буду потім відправляти, звісно, що дівчаткам. Пудру, до речі, щойно пожамкала, дуже м'якенька, така гладенька, не суха, як, наприклад, Кларесу я собі купувала. Вона капеціка суха, дуже нагадує пудру від Petmagrat. А ця дуже м'якенька, така, справді, от Velvet Touch написано, і справді відчуття як Velvet Touch. Я думаю, що під очима буде гарно виглядати. Ну, а тепер покажу вам красу, яку я замовила. Вах! Вже красиво. Тут така листівочка. У моєї подружки є подружка, а у тої є свій бренд з такими прикрасами, які вона робить з порцеляни. І, коротше кажучи, це вже мої другі будуть сережки, але мені подобається називати їх кольчики, тому що у нас кульчики, у нас теж є в українській мові кульчики. І справді виглядають як такі кульчики, саме маленькі сережечки. Давайте разом будемо дивитися, бо я сама ще не бачила вживу. О май гад! О боже, яке це солодуське! Солодуське, боже, я аж втратила дар мови. Яка це ніжність, боже! Боже, якби ви знали, як це круто виглядає вживу. І це порцеляна, і воно таке солоденьке. Ну, з волоссям я нічого не зроблю, ось так оце все виглядає. Просто подивіться на цю розкіш. Ну, я не можу, це така милота, що просто капець. Вони, так, знаєте, важкенько відчуваються, бо вони такі не пусті, а, ну, коротше, тут, бачите, об'єм все ж таки якийсь є, і з іншої сторони вони просто рівні, гладенькі, тобто це тупо шмат такий порцеляни. І, боже, це так красиво виглядає. Буду на каналі, така красунечка, сидіти в цих, боже, як це? Бантиках, точно. Краса. Мені дуже подобається. Ну, а так, друзі, я думаю, що на цьому все. Я вже не знаю, що вам показувати. Нічого нового. Далі у нас вихідні. На вихідні ми плануємо тут всі зібратися, трошечки посидіти перед від'їздом. Зараз на хвилинку четвер, від'їжджаємо ми у вівторок. Я думаю, що нічого цікавого не буде відбуватися вже за ці дні. І я би хотіла почати монтувати цей влог. Тому буду, мабуть, з вами прощатися на сьогодні.
Дякую вам величезно, що ви витратили час на цей влог, подивилися його. Дякую вам величезно за увагу, за те, що ви підтримуєте мій канал, за те, що ви дивитеся мене, за те, що ставите вподобайки, пишете ваші коментарі. Взагалі за вашу підтримку я вам дуже-дуже сильно вдячна, справді. Я сподіваюся, вам сподобався цей влог. Сподіваюсь, він вийшов трохи затишним таким і цікавим, тому що я кожного разу хвилююся, що у мене не цікаві влоги. От так от. Для мене це такий формат, не кожен день знімаю таке, тому і хвилююся просто, як воно зайде. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтеся на мій канал, якщо ви новачок, підтримайте, будь ласка, його це відео вподобайкою, пишіть ваші коментарі. Друзі, обов'язково не забуваємо донатити, буду це повторювати в кожному відео просто, донатимо і ще раз донатимо. Всіх цілую, обіймаю, до зустрічі, бувайте!